Ну і нині з нами на зв'язку Олександр Лімінов, засновник неурядової організації StateWatch. Пане Олександре, вітаємо. Доброго здоров'я вам зичимо. Доброго здоров'я вам. Пане Олександре, ну ось, до речі, був якраз коментар Максима Опанасенка, журналіста Бігус.Інфо, і він зазначив, що навіть в таких призначеннях, ну, вбачає певною мірою навіть загрози інколи для національної безпеки. Але якщо загалом проаналізувати ті призначення, які відбувалися за роки президентства Зеленського, як наші колеги з Бігус.Інфо зазначають, близько 30 приятелів родини Володимира Зеленського або ж його колишніх колег зараз при високих державних посадах. Можливо, окремо ви б звернули увагу ще на тих чи інших осіб, ну, і загалом, ми ж власне чули, що не буде там умовного там кумівства, призначення таких людей, але ну тенденція зберігається. Ну і започаткована вона була тут, до слова, теж треба зауважити, не Зеленським єдиним. Будь ласка, Олександр, ваші думки. Ну, якщо говорити про те, там, стосовно кумівства, я думаю, що ті люди, які вірили безпосередньо Володимиру Олександровичу, що будуть набиратися люди на відповідні посади суто за меритократичними, так, умовно кажучи, найкращі професійні якості, здатності, і ці люди будуть призначені на посади. Ну, мені здається, що цим людям якось би треба було трохи збільшити свою політичну пам'ять і не вірити всяку нісенітницю, яку несуть під час передвиборчої кампанії наші політики. Ну, це можна сміливо виділити на 2, на 3, на 5, як завгодно. Я ніколи не повірю, що, наприклад, на посаду глави СБУ Зеленський, Порошенко, перед цим Янукович був, перед тим був Ющенко. Можна було, тому що це вочина президента по 106 статті Конституції, буде призначена людина, яка не є людиною президента на 150-200%. Я ніколи не повірю і можу назвати лише пару випадків, коли випадковим чином, наприклад, генеральним прокурором ставала людина, яка досить далека від президента. І таких посад дуже багато. Тому що це політична боротьба, і ті чи інші посади це не навіть не задля того, для власного збагачення, а задля збереження своїх можливостей управляти державою при владі. Як наслідок, для мене нічого дивного немає, що вони цим займаються. Мені здається, що це абсолютно неправильний підхід, тому що мають бути не близькі люди, а як мінімум, хоча б по якомусь, ну не знаю, можливо, партійному принципу. Тому що так за кордоном, насправді, якщо не говорити про окремі підрозділи там органів правопорядку або правосуддя, коли мають бути аполітичні персони. На всі інші посади мають бути, ну, умовно кажучи, близькі люди, близькі соратники. Звісно, не родичі, не куми, не брат, сват і так далі. Але люди, які близькі, або вони разом перемогли на виборах, або вони йшли рука об руку протягом певного професійного шляху. У Зеленського цього професійного шляху немає. Як наслідок, призначаються особи, які близькі до нього, і подеколи вони не мають відповідних професійних якостей. Тому нічого дивного в цьому немає, і цьому якось, знаєте, що це що для нас нове, ну це типова ситуація для України. Просто я вважаю, що має бути паритет. Оце ключове. Паритет між професійністю і лояльністю. А якщо на посади призначаються абсолютно непрофесійні, лояльні люди, то ми маємо в результаті таку роботу абсолютно різних органів публічної влади. Пане Олександре, на вашу думку, ця тенденція може зберегтися, ну, приміром, там, на наступних виборах, президентських, парламентських? Ми ж неодноразово теж обговорювали моменти, коли там помічниками народних депутатів ставали теж досить близькі люди. Про цей тренд, він зміниться? Чи це, ну, такі реалії нашої, ну, наших політичних призначень? Ні, давайте дивитися об'єктивно стосовно всіх інших країн світу, в тому числі західних демократій. Всі ті, хто разом перемагають на виборах, вони розподіляють між собою посади. Це очевидно, це нормальна практика. Але знову ж таки, це не родичі. І не куми, і не свати. Між тим, я хочу просто нагадати, а хто у Трампа був, президент США попередньо, якого я абсолютно не підтримував, мені його поведінка завжди не подобалась, на відміну від нинішнього президента США. Хто в нього був, його чоловік, його дочки? Яку він посаду займав? І чому він був переговірником, наприклад, там, з Китаєм і так далі? Така ситуація не дивна, такої ситуації не має бути. І зараз, наприклад, цілком для мене є очевидна річ, що ті, хто разом приходять до влади, то, звісно, вони мають розподіляти посади. Але якщо вони приходять до влади, умовно кажучи, всією своєю командою «Квартал 95», я зараз не критикую їхню команду, абсолютно, просто констатую факт. То навіщо було тоді попередньо критикувати того ж самого президента Порошенка, що він призначав там свого кума на посаду, на ту чи іншу посаду, або яких своїх родичів? Для мене просто найгірше в даному випадку – це подвійні стандарти. Якщо ви щось критикуєте, то, будь ласка, не робіть по аналогії. Якщо ви це не критикуєте, тоді це ви робите,
вам задають питання, ви кажете, так, зачекайте. Ми це не критикували, ми з цим погоджуємося. Інакшого виходу немає. Я не люблю подвійні стандарти. В даному випадку я вбачаю, що все ж таки існують подвійні стандарти. Вони критикували те, що вони самі наразі допускають. Почули. Дякую, Олександре, за коментарі. Олександр Лємінов, засновник неурядової організації State Watch, був з нами на зв'язку.